Вимагав 300 тисяч доларів США за оформлення права власності на землю. Депутат у Тернопільської районної ради, який за сумісництвом є заступником керівника місцевої територіальної громади, оголосили про підозру в отриманні хабара. Про це повідомила речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Пустолюк. За її словами, підозру оголосили також його адвокату та керівнику аграрного підприємства. У межах досудового розслідування встановлено, що керівник одного з аграрних підприємств Тернопільської області намагався провести продаж підприємства та належних йому земельних ділянок. Однак між ним та місцевим самоврядуванням виник судовий спір щодо права власності на землю. За вирішення питання на свою користь аграрій підбурив потенційного покупця до надання судді господарського суду Тернопільської області 20 тисяч доларів США неправомірної вигоди за прийняття рішення на користь покупця. Ще 300 тисяч доларів США мали бути передані депутатори ради, який за сумісництвом є заступником керівника однієї з об'єднаних територіальних громад Тернопільської області, та адвокату за неперешкоджання в оформленні права власності та відмову від оскарження рішення суду. Саме ці кошти нібито за свої послуги почали згодом вимагати вказані особи. Дії осіб кваліфіковані за ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Також про підозру повідомлено керівнику аграрного підприємства. Йому інкриміновано підбурення до надання неправомірної вигоди, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування наразі триває. Стаття, за якою вручили підозру депутату, передбачає до 12 років ув'язнення. Ми зателефонували до голови Тернопільської районної ради Віктора Козорога. Наразі інформацією про вручення підозри я не володію. Можу сказати, що це точно не пов'язано з функціонуванням Тернопільської районної ради, тому коментувати дане питання некомпетентне. Про все, які ви, в принципі, дізнаюся з інтернет-ресурсів. На правах анонімності джерело в Тернопільській райраді повідомило Суспільному, що йдеться про Великоберезовицьку селищну раду. Ми зателефонували до голови селищної ради Андрія Галайка, аби він прокоментував вручення підозри заступнику. Не читайте фейків, ніхто підозри не вручав. Я не коментую до завершення слідчих дій. Я не коментую. Я дав свій коментар на офіційній моїй сторінці. Допис датований 27 жовтня. Тому відповідально, як голова громади, заявляю, жодних перемовин, які не відповідають букві та духу закону, та які би порушували інтереси громади, ні з ким не веду. Вимог, пов'язаних з іншою вигодою, окрім вигоди для бюджету та економічних інтересів громади, не виставляю. Категорично наполягатиму на всебічному розслідуванні з урахуванням усіх фактів та документів.